Так, я починаю трансляцію. Ефір. Доброго дня, пані та панове. З вами чотири фантасти, яким є про що поговорити. І сьогодні ми говоритимемо про фантастичні локації, про те, що це таке, де їх знайти, з чим їх їсти, і що робити, якщо ти фантаст в Україні і є українська фантастика. Отже, сьогодні з нами поговорять автори із різноманітних фантастичних жанрів. Давайте перейдемо до знайомства і так поволі будемо починати. Отже, з нами є Ірина Грабовська, авторка дилогії Лаубург про альтернативну Європу, стимпанк, державу Лаубург на теренах української держави і українську державу, яка непогано дає прекрасним сусідам підхід. Павло Дерев'янко, автор літопису Сірого ордену, саме літопису Сірого ордену, а не трилогії Аркан Фокін, який оповідає про світ альтернативної України, де браті Сірого ордену намагаються рятувати Україну, а всі думають, що справді в них не рятують. І Андрій Новіков, який сьогодні здійснює фантастичний камінг-аут. Всі знають його як автора трилерів, автора «Аномалії» і «Останнього спадку». А сьогодні він з вами поговорить як фантаст, адже незабаром він дебютує у фантастичному жанрі. От, ну і мене звати Дар'я Піскозуб, я авторка технофентезі тетралогії «Машина» і буду виконувати роль адвоката диявола, коли доходить до локації в Україні. Так от, я думаю, ми можемо розпочинати. Шановне панство, чи хоче хтось винести на порядок денний перше питання для обговорення? Так, давайте я винесу. Отже, перше питання, яке в нас, про яке ми думали, коли готувалися до цієї розмови, то це означення локацій у фантастиці. Що для вас таке локація? Наскільки вона важливіша за сюжет там, чи персонажів? І назвіть, будь ласка, книги, які вам добре, де вам добре запам'яталася локація, світ? Ну, отаке. Я думаю, що ми почнемо з Дар'ї одразу. От, і далі. Прошу. Я, мабуть, одразу скажу, що дитина я була доволі ескапісткою. Тобто для мене от фантастика, вона прийшла в дуже ранньому віці, і вона прийшла як метод уявити, що ти де-інде, що ти хтось сильніший, хтось кращий, хтось просто крутіший. І воно так плавно війшло на фоні фантастичних творів, де дуже сильні локації. Це там Гаррі Поттер спочатку, потім Володар Перснів. І от уже зараз, готуючись до цього заходу, я зрозуміла, що для мене у трикутнику сюжет, персонажі і локація, мені здавалося, що найважливішим є персонаж, який вслід за собою рухає сюжет у локації. Але коли я, власне, згадую, як я дійшла до фантастики, то я пригадую, що, власне, сильна, візуальна і продумана локація, яка є, власне, порталом до всієї світобудови, це, власне, те, ну, що привело до любові до фантастики. Якби, напевно, в «Гаррі Поттері» не було так гарно описано Гогвартс, навряд чи я би стільки років дитиною уявляла себе там. Якби ще до екранізації Пітера Джексона я не знала, як виглядає Лотлоріан, навряд чи я би 2-3 роки свого юнацького віку дивилася ютуб-туторіали, як зробити зачіску, як Леголас. Спойлер, її не зробити, бо це перука. От, а зараз я вже зрозуміла, що локація – це щось недомовлене, недообговорене. Власне, локація – це у трикутнику, знову ж таки, локація, сюжет, персонаж – це те, у чому література Young Adult, мені здається, підвела мене. Певний час я була зовсім ціловою аудиторією цього пізнору, я його читала, я на ньому фокусувалася. А минув час я зрозуміла, що локації настільки слабко описані або мало описані, що вони затираються. Порівняючи, якщо я зараз пригадаю там «Голодні ігри» чи там «Дивергента», локація і, власне, світобудова там налазні таким тонесеньким шаром. Якщо порівняти, наприклад, із Сандерсоном, то Сандерсон в гастрономічному плані – це ніби
після посту приїхати до бабці на всі м'ясні страви, і дивагент – це такий дієтичний суп із брокколі. І от, власне, зараз мені хочеться в своїй книжці, принаймні, працювати більше із локацією, працювати із нею як із можливим шляхом для відкриття глибшого світу. Ну і, власне, хочеться навчитися так класно описувати візуально локації, так як це роблять автори у нашій дискусії. Якщо ми вже перейшли до наступного учасника, давайте перейдемо в чоловічу половину нашого заходу. Я перекидаю естафету Андрію. Андрію, що скажеш? Навіть не за ти вже так стільки всього сказала. Ну, тут така ситуація, що в мене дуже схожа історія, як у тебе, з початком, тобто з якби любов'ю до фантастики, початком роботи із фантастикою, це з раннього дитинства, тобто першою і головною думкою, і, мабуть, ну, в багатьох, тобто в тих, хто починає тільки читати, чому переважає фантастика, тим, що це щось небуденне, те, чого ти не зустрінеш щодня. І тобто тобі хочеться якраз чогось вигаданого, про що ти абсолютно нічого не знаєш, і отримати якийсь цей новий казковий досвід, в якому, ну, може бути все інакше, на, скажімо так, на користь твою, а не інших. І ось так само починалося з Гаррі Поттера, з Володаря перснів, з різних таких класичних творів. Але от що я замітив, що такими одними з найпопулярніших творів стають якраз ті, в яких сеттинг, тобто світ, локації, вони побудовані на певній алюзії із сучасним світом. То усе одно йде якесь порівняння, щоб бути, ну, твір був, тобто, тобі ближчим. Ось навіть той самий Абракромбі, якщо взяти, або навіть Джорджа Мартіна, який побудував Вестерос на основі середньовічної Англії, тобто ти це все читаєш, і, ну, тобі це знайомо, і від того якось воно, ну, ближче до душі стає. Тобто, тому локація, як на мене, вона відіграє дуже важливу роль, не меншу, ніж ті самі персонажі, не менше, ніж за сам сюжет. В деяких випадках, наприклад, якщо там не взяти там фантастику, а, наприклад, взяти Дена Брауна, в якого локація, вона взагалі рухає сюжет. Тобто це є головна складова твору. І, ну, як на мене, ну, мені це найбільше подобається, я в цьому ж стилі працюю, тобто хочеться якраз будувати сюжет на місцевостях, на історії цих місцевостей і тому подібне. Ну, і паралельно якось розвивати з цим всіми персонажів. Ось, якось так. Сподіваюсь, не дуже відійшов від питання. І так вже як чоловіче коло закриє нас Павло. Розкажи, що ти про це думаєш? Ну, теоретично, мабуть, можна написати твір просто без локації, на сюжеті, на персонажах, на діалогах, без розлогих описів, де це відбувається. Але коли ми говоримо про фантастику, це так не працює. Фантастичні твори часто відомі своїм обсягом через те, що у них часто потрібні дуже великі описи історичних подій, географії, тобто тих самих локацій, економіки тощо. Тобто, якщо ми кажемо про фентезі, про фантастику, космооперу, неважливо, що саме, локації займають дуже важливу роль, і залежно від сцени. Інколи це може бути просто якийсь паб, на фоні якого відбувається діалог між героїв, а часто це якась дуже важливо і критично для не тільки для сюжету, а взагалі для якогось творчого авторського задуму місце подій. Ірина, власне, у своєму запитанні просила навести приклад ось локації, яка дуже сильно вразила. І перше, що мені спало на думку, ось ця книга, я намагався згадати інші, але не зміг. Це «Солярис Лема». Я не знаю, хто з вас читав. Там, в принципі, якщо так парі слів писати, дія відбувається на планеті з
дивним океаном, посеред якого стоїть людська лабораторія, яка намагається розібратися у флорі та фауні цього іншого світу. І насправді цей океан – це єдина мисляща особа, особистість, яка де-факто є головним персонажем, персонажем твору. Мене свого часу цей твір дуже сильно вразив. От ми маємо якби і локацію, просто де все відбувається. Да, переважно це все відбувається у стінках лабораторії, але головний герой – це той самий недосяжний для людського розуму, розуміння океан, який має свої власні уявлення про світ і якого нам з нашим людським розумом можливо осягнути. Мені цей приклад чомусь захотілося з вами поділитися. Не знаю, що ще додати до того, що було сказано, тому просто перевожу стрілку на Ірину, вона задала це питання і відповідати останньою. Дякую. Власне, я погоджуюся з багатьма тезами, які ви вже озвучили, і хотіла сказати, що у фантастиці Я не можу сказати, що неважливі сюжет чи персонажі, але локація і світобудова в них виграють. Тобто буквально там один-два. І тому навіть в міському фентезі, якщо ми беремо якийсь сетінг, який нам знайомий, це може бути якесь місто, українське, не українське, неважливо, то зазвичай він відрізняється, і в персонажів є інші можливості, інші якісь штуки, там надсили, магія чи ще щось. От. І, власне, саме пропрацювання такого балансу в світі і пропрацювання локації, вона робить просто хороший фантастичний твір видатним. Тобто, чим більше письменник приділяє уваги саме пропрацюванню цього світу, тим краще виходить зазвичай текст і тим більше занурюється читач. Власне, люди, я гадаю, що першопочатково люди читають фантастику для того, щоб зануритися у щось зовсім нове, у щось дуже те, що відрізняється від нашого світу, і відчути на собі якусь іншу атмосферу. І от, власне, атмосферність у здебільшого вона створюється пропрацьованим тлом, пропрацьованою локацією. Щодо книжок, в яких мені дуже запам'яталася локація, то я, чесно кажучи, не дочитала до кінця «Вокзал на вулиці Вітчаю» Чайна М'євіля, але я досі пам'ятаю це місто Нью-Кробізон, де все відбувається, тому що це такий неймовірний конгломерат магії, технологій, позаземних рас з якимись своїми штуками, з своїми традиціями, і все воно там дуже так переплетено, і там, власне, це місто, воно є не стільки локацією, скільки персонажем окремим. Також мені дуже сподобався з нещодавно прочитаного «Світ у законі ордену» П'єтра Гурського. Там таке сплетіння європейської і азійської міфології. От, він дуже свіжо виглядає взагалі. І там такі персонажі є, які також є частково створені через цю локацію, то вони дуже, ну, я таких ще ніде не зустрічала. Наприклад, як ожила лялька, яка ходить за головним героєм і намагається його вбити. От, ну і таке. І ще один комікс, ще один твір, це комікс «Монстриця», який я також нещодавно читала, і там так само дуже цікавий світ, от, із дуже взагалі вражаючою локацію і з вражаючою картинкою в цьому коміксі. Ну, з українських я можу пригадати Київ з чортами, водяниками, іншими українськими вигаданими істотами з Лазаруса та Світлани Тараторіної. От. Так що читайте українські. Да. Це чудовий світ у Дарії Піскозуб з її машиною. Так. І Павла Дерев'янка. І Ірини Грабовської. Зібралися тут. Хочу також наголосити, паралельно можете ставити запитання в Ютубі, я буду їх так час від часу запитувати між блоками запитань. Тут вже почали писати, можу один-два зачитати, який мені зараз дуже сподобався, то це зараз...
Чи збираєтеся ви писати гумористичне фентезі чи фантастику? Хтось відповість? Тобто тут питання, в якому саме плані гумористичне фентезі? Тобто є такі, як, наприклад, Террі Пратчетт, в яких дуже круто пропрацьований фентезі-світ, і гумор там побудований не там якийсь такий дурний, щоб просто поржати, скажімо так, а дуже витончений, розумний, і він не те, що змушує сміятися, а змушує просто відпочити головою і отримати задоволення від цього читання. А є такі, як я пам'ятаю, колись в нас ще довоєнні часи продавалися російські фантасти, ще якісь, де були просто якісь там гноми, які постійно з кимось воювали, там сміялися, ржали, матюки і так далі. Ось, то я думаю, в такому плані ніхто з нас не планує і ніколи не писатиме. Ось. Мені дуже добре пригадуються «Добрі предвісники», в якого, от Ніла Геймана і Террі Пратчетта, в якому, власне, гумор є деконструкцією християнської тематики, Армагеддона, Антихриста тощо. І оце, власне, гумор, такий гумор, мені хотілося б написати. Але я розумію, кожен раз, коли читаю, або бачу рибки з «Добрих предвісників», що це збіса тяжко. Мені здається, цього треба вчитися. Або, можливо, це просто дивний талант Ніла Геймана та Сари Террі Пратчетта. До речі, приходьте наступна четверга о 7 вечора на фантастичні токс, де ми будемо говорити про Ніла Геймана. Дякую. Я не думаю, що в мене вийде написати гумористичне фентезі, тому що я не уявляю, як я сідаю і починаю писати, власне, гумористичний текст, тому що я ніколи з таким не стикалася, і я не думаю, що цьому можна якось навчитися, саме писати гумористичну прозу. Але з того, що мені запам'яталося, то це серія «Міф» Роберта Аспріна. Колись я її читала ще в дитинстві, і там дуже круті жарти, взагалі мені дуже сподобалося. Все моє життя – це гумористична фентезі. Ви третій аркан. Окей, і я ще одне поставлю. Тобто, перше, то чи буде запис трансляції, я так розумію, буде на каналі Вівату в Ютубі. Можете потім переглянути. І чи обов'язкова для фентезі і фантастики правдоподібність у локаціях чи різних нюансах здоров'я? Наприклад, у фентезі невеликовні в реальності захворювання лікуються. Дуже крутезне питання, як на мене. Anybody? Як на мене, в будь-якому фантастичному світі все має підпорядковуватися логіці, що створює автор. Якщо автор суперечить сам собі, він розставляє закони світу або розставляє їх, а потім сам їх порушує, то це, в принципі, руйнує магію фантастичного твору. Ти спотикаєшся в це місце, кажеш, я в це не вірю. Ти сам зруйнував ефект занурення. Тому так, якщо у вашому світі рак, наприклад, 100% вилікований, то це потрібно відповідно прописати. Буде дуже дивно у світі, в якому там не винайшли парацетамол, лікувати рак науковими методами. Але при тому якась певна магія його може лікувати. Тобто, в принципі, умови ви можете створювати будь-які. Головне, щоб читач у них вірив, щоб він не поміщав розбіжностей логічних, розбіжностей не тільки, в принципі, в законах світу, а в світобудові, в історії тощо. Тому так важливо мати дуже прискіпливих альфа-бета-рідерів, які знайдуть ось ці дири і скажуть, а чому так чи інакше, ось чому воно не вплинуло на цей сюжетний хід, чи чому так персонаж діє, а не так, хоча у його світі ось, можливо, таке або таке. Насправді це дуже велика проблема для одного автора, який там вигадує дуже величезний світ зі своєю власною історією, особливо зі своїми законами магічними або фізичними, провтикати якісь такі моменти. І дуже часто їх виловлюють вже читачі в надрукованій книзі, і так це буває конфузно. Класно, якщо це
відслідковується ще на початку роботи чи під час вичитки рукопису там редактором чи рідерами. Тут усе залежить реально від уважності. Так, ну я напевно погоджуся на всі 100%. Тобто, перш за все, фантастика чим відрізняється від решти жанрів, тобто тут можливо все. І це в руках саме автора описати, як і чому це все можливо. Тобто, коли ти в реальний світ, ну ти можеш ну, тобто, написати, що рак ліковний, але також описати, що десь років 15 тому вигадали все-таки ці, ну, ці ліки, і вони таємно, але це вже також ну, трошки пахне фантастикою. Тобто все ж таки. Тому все, що вигадано, і воно вигадано правильно, продумано, ну, в всьому є місце, я так вважаю. Ну, так, у коментарях правильно зазначили, що Гаррі Поттер ходить в окулярах усі 7 книжок. Хоча це магічний світ, в якому це теоретично мало бути виправлено одним чи двома закляттями. Давайте тоді до наступного питання. Павло? Так, так, це, власне, моє питання. Я його зараз зачитаю і одразу дам відповідь. Отже, воно звучить так. Локація як відзеркалення реальності. Чи необхідно локації бути схожою? Або посилатись на країну, етнічну територію тощо, аби краще емпатіювати жителям цієї країни. Чи потрібна Україні фантастика з українським історичним культурним сеттингом? І які локації ми хотіли би бачити в нашій сучасній українській фантастиці? І я одразу ж, як я і обіцяв, дам відповідь. Я коли роздумував над написанням трилогії, я хотів створити фентезі-трилогію на основі от слов'янської міфології, козацьких легенд. Відповідно, там мали бути характерники, чугаї, стримавки, всім добре, гарний, гарно відомий набір багатьом українцям фантастичних створінь зі слов'янського такого фольклору. І переді мною стояло таке роздоріжжя або створювати якийсь свій власний фантастичний світ з відповідними створіннями, або взяти українську історію, українські декорації і спробувати вже написати свій твір книг. Хто не знає, хто не читав у мене, власне, події моїх книжок «Рекамбов Київ» і «Тенет війни» відбуваються у такій альтернативній Україні, псевдоісторичному 19 сторіччі, його середині. Мені здається, що це було правильним ходом, бо все ж таки я пишу в першу чергу для українських читачів, бо знаю, там, коли до них доберуся іноземні, і я думаю, кожному українцю буде приємно і цікаво спостерігати за пригодами ось цих різних створінь на теренах добре їх знайомих. Я, наприклад, як читач, дуже радію, коли там в іноземній книжці бачу Україну як локацію або згадку про неї. А коли це український твір, я бачу там в ньому згадку мого рідного міста, наприклад, Біла Церква, я взагалі дуже сильно радію. Тому я намагаюся урізноманітнити свою географію там від Львова до Глинської пустині, там від Ніжина до Олешківських пісків. Мені здається, що так, це потрібно робити. У нас не вистачає все ж таки різноманітної фантастики на наших українському тлі, на українських теренах. І з цим можна багато і плідно працювати. От, наступною нехай відповідає Ірина. Власне, я зараз бачу велику цікавість до альтернативної історії України, зокрема. І я це пов'язую з тим, що людям дуже цікаво подивитися на таку країну мрії, Україну здорової людини, зануритися в неї, там, де в нас все добре, все виходить, там, де ми перемагаємо. Тобто, взагалі, дуже велика цікавість до, власне, українського ґрунту у фантастиці. І я пов'язую це також з тим, що дуже багато років у нас і у радянській фантастиці, і в російській фантастиці, яка забивала просто весь наш ринок, панувала така
таке показання українців як зрадників, або в смішних, або недолугих, або там якихось другорядних персонажів. Вони ніколи не були головними, вони ніколи не були класними. От, і власне Україна як локація ніколи не була чимось таким крутим. Це було або місце боїв там США і Росії, або місце вражене ядерною катастрофою. І, власне, зараз у людей дуже велика цікавість подивитися на інші варіанти України і на інші варіанти українців. От, і я вважаю, що українським фантастам дуже, ну, це дуже плідна робота буде, якщо вони будуть брати українські локації, особливо для будь-якого жанру, для кіберпанку, для далекого майбутнього, для якогось, не знаю, українці як колонізатори Марсу, які будують там, наприклад, власну Жмеринку, або на історіях з потраплянцями. До речі, з потраплянцями така сама історія, тому що в нас є певне таке упередження щодо потраплянських історій, хоча насправді вони є прекрасні в світовій літературі, наприклад. От, і тому мені б хотілося бачити більше історій з українським ґрунтом, але з містами, які не були так сильно глорифіковані іншими авторами. Тобто в нас багато доволі пишуть про Львів, там, про Івано-Франківськ, про Станіславів, там, і хотіли про Київ, і хотілося б бачити якісь маленькі міста, там, місцини якісь цікаві в Україні. От, і, власне, класний прийом, це я так дарую, от, це показувати, якщо ви пишете міське фентезі, якусь реальну локацію в якомусь реальному українському місті, тільки надавати їй зовсім іншого там фльору. Наприклад, там Сумська вулиця в Харкові центральна, це там місце, де збираються відьми вночі, або міст, який веде до Кам'янецької фортеці в Кам'янець-Подільському, він насправді веде там до вигаданого якогось світу чи виміру. От. І з цього приводу мені дуже сподобався конкурс від журналу «Фентезі», який вони нещодавно проводили, «Гардаріки. Фантастичні міста України». От. І там в трійці призерів було там моє оповідання про Чортків і так само Львів і Запоріжжя. І мені дуже приємно, що інші міста, взагалі українські міста, вони так потрапляють в на широкий загал фантастичний. От, і щодо моїх особистих вподобань, мені, ну, не потрібно, щоб герої були українцями чи локація була тільки в Україні, для того, щоб перейнятися історією, мені, власне, важливіші самі персонажі і історія. От, і важлива просто хороша, цікава задумка і цікаве її добре втілення. Власне, я тоді передаю естафету Дар'ї. Як я обіцяла на початку, буду місцями грати роль адвоката диявола. Мені здається, що в момент, коли ти як фантаст починаєш проєктувати свій світ у прив'язці до реальності, то тобі говорять два «я». Одне – це чисто письменницьке, те, яке може без зайвих пристрастей і беземоційно скидати своїх персонажів у найгірші проблеми, у найгірші ситуації і аплодувати, коли їм дуже тяжко. І друге – це громадянське, коли увесь свій досвід негативний твоєї країни в історії, особливо, якщо це Україна, де, як вірно підмітили, стільки було лиха, що часом хочеться прочитати альтернативну історію, це забути. Я маю величезну повагу до авторів, які можуть увесь свій досвід як громадянина чи громадянки перетворити у фантастику таким чином, що ти, сприймаючи фантастичний світ, розумієш, що ось тут реальність, тут фантастичний світ, і ось ця відмінність, ось як вона переосмислює якісь болючі аспекти. Але тут, знову ж таки, криється можливе слабке місце. Недавно отримала відгук на машину, де перший мінус, який був вказаний, був про те, що я боюся українських імен і українських локацій, чому у мене немає там Петра, Івана, Сергія. Машина – це є твір про апокаліптичний твір про світ, який зовсім не пам'ятає свою історію, але при тому міфологізує. Це є
буквально світ, де не збереглося конкретного етносу чи там конкретного народу, який має свою історію противагу тим, які не мають, але є думка про те, що ось ми маємо це повернути. І цей світ, де, що я намагаюся доволі активно інтегрувати в другу книгу, світ, де уламки минулого, як от там латинське ім'я, слов'янське ім'я, слово із сленгу чи якась подія із давнього минулого, запам'ятовувані не завдяки тому, що це було насправді, а тому, що це минуле, ми маємо ним дружити. От, і тому мені було доволі дивно зрозуміти, що читач не хоче спробувати зрозуміти оцей міф про те, що це жахлива ситуація. У нас є майбутнє, де ніхто не пам'ятає свої історії. Але разом з тим вважаю, що твір був би суттєво кращим, якби я назвала персонажів Сергієм, Іваном і Петром. Якби я так зробила, я повинна була б як громадянка відповісти на себе для питання, а що сталося з Україною? Якщо це постапокаліптичне майбутнє, де немає цивілізації держави, то що знову пішло не так? І чому знову у нас в Україні є проблеми? От. Зізнаюся, що я розглядала можливість додати більше громадянського свого досвіду в книгу. У машині плем'я, з яким бореться наші герої, називається Тридафна. І за першим моїм планом Тридафна повинна була змальована із Росії. Бо це мали бути чисті антагоністи. Однак, коли я зрозуміла, що з сюжетної точки мені доведеться відвідати Тридафну і мати персонажів, від яких я говоритиму від першої особи, я зрозуміла, що я не зможу це зробити, якщо вони будуть базуватись на Росії. Я не маю цього відчуття примирення, аби поставити себе на їхнє місце. От, нам безумовно потрібні твори, які мають локацію базовану на Україні, на українській культурі, на міфології. Але разом з тим нам дуже важливо, аби першим маркером цих історій було те, що вони якісні і хороші, а не ті, що у них є українська локація. Уже є в нас якісь зразки, коли роман слабкий, коли роман насправді не вартісний, і він не розриває цього шаблону шароварщини, але ми мусимо це читати, це по українській міфології. Навіть, пам'ятаю, була така презентація на Арсеналі роки тому. От дивіться, нарешті ми читаємо український. І, власне, ніхто на цій презентації не підкреслив сильних сторін роману, окрім того, що він в українській локації. От. Передаю естафету далі, хто в нас ще не відповідав. Так, я тут весь час борюся з сонцем. Можу зразу продовжити, до речі, твою думку, Дар'я, тому що насправді так, після 2014 року прослідковується просто величезний такий потужний стрибок в розвитку української літератури. І навіть так, як і в українській фантастиці, тобто людям починає бути цікава саме українська література, щоб вона відбувалася, щоб події відбувалися саме в Україні. І, можливо, навіть фантастика, тобто щоб автори почали відображати певні сюжети в якихось таких декораціях, які ще не були згадані саме от на сучасній літературі. Так? Тобто ми ж не будемо дивитися на часи радянської там, літератури, радянських фантастів і тому подібне. Ось, і тому зараз от на якійсь такій хвилі я не можу сказати, що це погано, але таки так. Тобто якість має все ж таки переважати. Тобто, а писати на замовлення або тому, що так комусь хочеться, це вже зовсім інше. І, але все-таки, тобто, можемо навіть згадати там Аренєва або Дару Корній, які якраз працюють в такому напрямку Україна, українська міфологія і будують на цьому свої фантастичні твори. Вони пропрацьовують просто мега величезну інформацію. Тобто це все потрібно також всю українську міфологію звести докупи, створити свій якийсь окремий світ, водночас схожий і не схожий на наш український, і подати це в чомусь такому смачненькому і новенькому, аби людям це сподобалося. І зазвичай так це подобається, тому що ну, ми не те, що скучили за тим, у нас такого практично не було.
І я от вважаю так, що Україні, по суті, потрібні фантастичні твори, події, яких відбуваються в Україні. Але все ж таки це не має бути якоюсь певною вимогою. Я вважаю, що перш за все в Україні має бути хороша, якісна фантастика. І не так важливо, чи це в Україні відбувається, чи це в альтернативному світі, чи постапокаліптичному, чи середньовічній Україні. І, тобто це має бути дуже якісно. Ось. І я думаю, якраз ось це буде найбільше всім подобатись. Але ну, то, якщо було там питання, які все-таки, якщо брати українську, український світ, українські декорації, і які би хотілося згадати локації, то абсолютно погоджуюся з Іриною. Тобто так, про Львів, про Київ багато згадано. Хочеться також і почитати про якісь вигадані світи, вигадані історії в тому ж самому Криму, тобто десь на сході України, центр України, який взагалі, тобто, ну, це абсолютно не згадується в нас. Але і попри те, тобто, я буду радіти далі і тому ж Львову, і Києву, тому що ще маса інформації не опрацьовано, маса історій не розказано. І, тобто, коли я зараз працював над своєю попередньою книгою і зараз над теперішньою працюю якісь історії по Львову, ну, там є над чим працювати. Тобто там і не на одну книгу, а на три, на чотири. І я думаю, людям це якраз подобатиметься. Тобто от також в коментарях читав, одна читачка написала, що коли читає в книзі про якусь знайому її локацію, ну, їй стає якось веселіше, краще читається. І це насправді так. Тобто, попри вигадані світи і тому подібне, ну, якісь знайомі локації, вони додають якоїсь такої перчинки до книги, яка от 100% сподобається читачам. Ну, от я в цьому впевнений. Ось. Можемо ще відповісти на кілька запитань, бо бачу, посипалося. Так, як письменнику-фантасту зробити локацію незабутньою, а не лише декорацією, де будуть діяти герої? Досить складне питання, напевно. Я можу спробувати трохи. Мені здається, що те, що ви пишете в, ну, в своєму світі, воно має дуже сильно впливати на характери героїв, на сюжет, на те, що з ними відбувається по сюжету. Тобто ваша локація має бути вплетена в сюжет. Якщо там це, наприклад, місто, чи не місто, там місцина якась, де замість річок тече лава, от, то ви маєте відповісти, ну, мінімум на 20 питань, як взагалі живуть місцеві мешканці, що вони роблять, де вони знаходять воду, яка там флора, фауна. І це все має бути сюжетно вплетено. Тобто ви можете як короткими якимись фразами показувати, наприклад, там хтось йшов і там почув якийсь гуркіт, що це знову нове виверження, або він побачив там, що лава затвердіває, значить щось в світі змінюється, і потім приходить, наприклад, мороз на цю землю. І сюжет має йти, ну так, крок за кроком поряд з локацією, щоб вона не була відірвана просто як красиві декорації. Якщо ви вплетете якісь штуки в сюжет, то вона ніколи не буде, ну, картонною. Можливо, вже ще думку, можна дати таку практичну пораду, що можете створити місце, де герої постійно відпочивають після своїх карколомних пригод. Це от їхній затишний прихисток, в якому завжди тихо і спокійно, а потім підірвати його. Тобто це створює дуже незабутню локацію. Тут питання, чи Бебі Йода – це ознака любові до Зоряних воїн? Можна і так сказати, до цілого Всесвіту. Тобто це так само пропрацьовано ідеально масштабний світ. Тобто над ним працювалося не одне десятиліття, і от він ним якраз і чіпляє. Тобто кожен фільм, то можна придумувати все, що завгодно. І попри те, залишається відчуття, що цей світ реальний. Тобто це не є якась вигадка з там провисаннями в сюжеті чи якимись нестиковками, і не залишає питань, чому так. Ось.
я так вважаю. Так, і давайте ще одне останнє питання. Чи може повинен фантастичний твір перегукуватися із реальними подіями в країні? Ну, ми так краєчком зачепили, і дехто навіть відповідав. Хтось відповість, чи повинно перегукуватися з реальними подіями? Давайте я, мабуть, вірвуся, що у фантастичному творі нічого не повинно, а все, абсолютно все дозволено, що хоче автор. Якщо автор видає книгу, новинку і базує її на якісь останні політичні події, можливо, так. Можливо, вона буде мати більший резонанс. Чи через роки така сама ситуація відбудеться, не знаю. Мені здається, що перегукування із будь-якими подіями поточними, планованими, можливими чи минулими має залежати лише від того, яка користь від цього для сюжету, для персонажів і на що це вплине. Мабуть, якби десь на дорозі від Рівенделу до Мордору Сем і Фродо заговорили про те, з якою пропорцією у президентських виборах Зеленський обігнав Порошенка, реальної практичної цінності для читачів це би ніяк не відбило. Але якби, скажімо, це було трошки ширше проговорення, власне, толкінських переконань про те, як індустріалізація негативно впливає на світ, про те, як, зрештою, ми забуваємо якісь свої традиції і входимо в корпоративне машинне майбутнє, можливо, це би спрацювало. Тому я думаю, тут коротка відповідь – it depends. Так, це підтримую. Я вважаю, що не може бути такого, чи повинно бути щось, чи не повинно. Тобто все залежить від світу, все залежить від того, чи він вигаданий, чи реальний. Тобто від бажання автора так само. Тобто дуже багато ми зустрічаємо запитань від читачів, чому саме так, чому не інакше. Відповідь іноді дуже проста, ну тому що ми так захотіли, ми автори. Ось і вся відповідь. Окей, давайте перейдемо до третього питання. Робота з локацією. Підводні камені, необхідні знання, наш досвід конструювання локації у фантастиці. Тобто різниця між конструюванням придуманого і реальністю. Ось, Павло, давай, ну, ти довго мовчиш. Навіть не знаю, як гарно та розумно відповісти на це питання. У мене кожна сцена зазвичай це нова локація, і часто буває, що вони приходять дуже легко і просто, особливо коли це просто тло для діалогу, коли вони не відіграють значної ролі. Але якщо це якась значна локація, яка важлива для сюжету або важлива для героїв, то зазвичай я намагаюся проводити хоча б невеличкий вікі-ресерч, який, до речі, дуже часто допомагає. Наприклад, я там зараз працюю над рукописом третьої книги, у мене на початку ось перша дія відбувається у Вінниці. Я поліз одразу у Вікіпедію почитати, що там цікаво є у Вінниці. Я там був на екскурсіях, але менше з тим. І я дізнаюся, що там є Вінницькі мури. З дуже цікавою історією. Думаю, о, яка чудова штука. Я візьму і використаю її зараз для своєї сцени, але я перековбашу їх під потреби власне свого світу і своїх героїв. Тобто я не можу сказати, що це дуже складно, але у мене дуже такий шаровий варіант. Я беру всім відомі українські міста, там, може, трішки їх змінюю, тому що у мене своя гілка історії, і я можу з нею робити, що забажаю. Якщо б я писав наукову фантастику, такий hard science fiction, який ніколи не буду писати, бо мені просто бракує фундаментальних знань у багатьох науках, то це було б складно. Ви можете, власне, почитати, як Кідрук готувався і пише свою трилогію «Нові темні віки» про колонізацію Марсу. Мені страшно подумати, скільки було опрацьовано матеріалу для того, щоб написати
радіастичне зображення перших колонізаторів іншої планети. Для цього треба реально знати дуже-дуже багато. І знову ж таки, фентезі – це круто в тому плані, що можна значно менше напружуватися в цьому плані. Але ми знову повертаємося до раніше сказаного. Якщо ви порушуєте закони власного виведеного світу, то так робити не треба. Ви власноруч руйнуєте свою ж майю. От. Далі, давай тепер ти. У мене процес будування локації і всього навколо локації у другій книжці значно відрізняється від першої. Це те, чого я не очікувала. І, в принципі, те, з чим зараз доволі приємно, свіжо і весело працювати. Перша книга мого циклу, вона дуже така фокусована на екшені, на швидкій зміні локації, на дуже короткому відтинку часу, коли все йде шкереберть, все безповоротно зруйновано, і треба якимось чином у другій книжці сказати: так, давайте зупинимось і глянемо, що ми не робили. Відповідно, у той час, як при написанні першої книги я задавала спіратше запитання: окей, давай подивимося 500 документалку на тему того, там земля без людей, як може виглядати за стільки років, а що могло би лишитися, а що могло би зруйнуватися, але так, що його ще видно. Ну, якісь такі радше якісь такі пункти візуалізації світу. Тепер уже, коли перша книга є, у другій книзі «Машини» ми багато часу події відбуваються зимою, і це є та пора року, коли яку всі бояться, яку тяжко пережити, всі у приміщеннях. Відповідно, я, яка надто звикла писати екшен, взялася за голову, подумала, це ж скільки нам треба тепер прокопати зовсім іншого. Тепер я намагаюся копати, як встановилася торгівля, яким чином людство перейшло від добування таких ресурсів до таких. Чи, скажімо, вікінги в такому-то столітті могли торгувати з християнами, як це відбувалося? Тобто ресерч пішов у настільки велику кількість напрямків, що з одного боку мій мозок такого допитливого школярика, який не виріс, кайфує, а з іншого боку я розумію, що конкретно ресерч фантастичного світу може бути просто картою хаосу, коли тобі доводиться ресерчити не просто системно якийсь момент, а й точково пускати заряди зовсім напрямки, які ти не знав. У мене був кейс, коли я 3 дні гуглила, якщо у нас була вітрова електростанція, і ми її виключили на початку апокаліпсису. Пройшло 100 років. Чи теоретично людина, яка не має знання, могла би методом підбору тикань кнопочок відновити її роботу? Я дуже довго купалася в цьому питанні, я дуже багатьом людям закрутила голову, але мені здається, що я так і не зловила ту саму ниточку, яку я хотіла принести в машину. Оскільки я вже знаю, що де в третій, четвертій частині я наполовину з захватом, наполовину з повним страхом і відчаєм уявляю, що доведеться ресерчити тоді, але я розумію, що зрештою, для того, аби написати адекватний фантастичний світ, чи то він базується на минулому, чи то він базується на майбутньому, чи то він на Землі, чи то він в космосі, потрібне глибоке розуміння та навіть не красного письменства, а усіх галузей людської діяльності на такому рівні, на якому між собою елементи системи взаємодіють не в той момент, коли твій персонаж зайшов до коваля купити собі новий меч, а в будь-який момент твору. Передаю, мабуть, далі. Хто в нас ще не говорив? Я постійно забуваю, хто на цьому не говорив. А ми з Андрієм. Обирай. Іра. Я ще переб'ю, тому що тут якраз Дар'я одразу відповіла на питання. Краще якомога детальніше описувати простір, в якому все розгортається, чи описувати поверхнево, лишаючи місце для додумання читача. От вам і відповідь, де можна там тижнями досліджувати певну інформацію, яка буде описана в книзі всього лише в одному реченні.
Так, ну я скажу, вже Павло казав про те, що в фантастиці, ну я взагалі дуже часто зустрічаю твердження, що фантастика там чи фентезі – це найлегший жанр, тому що там, мовляв, все вигадане, але насправді, коли ти вигадуєш, то треба слідувати своїм же законам. І головна вимога до фантастичного тла, фантастичної локації – це несуперечливість. Тобто, якщо вона відповідає, наприклад, якимось реальним можливостям або того світу, або нашого світу, якщо це історичне тло, то все супер. Якщо там будуть порушення якісь, то, власне, ну, нічого хорошого від такого твору чекати не доводиться. Щодо мого досвіду, в мене взагалі, ну, я коли почала писати про... вигадувати про Леобург. Я хотіла ґрунтуватися на звичайному 19 столітті, але потім мені так спала на думку, що може зануритися в стімпанк, і ну, це як відкрилася якась бездна. От. І тому мені довелося отримати дуже багато різних різноманітних, різнопланових знань. Вони, можливо, еклектичні, можливо, якісь такі розрізнені, але про буквально кожну штуку, яку я вводила в сюжеті, чи то про субтерину, яка з'являється в другій частині, чи то про там парові гвинтівки, пневмогвинтівки, що як стріляє, як що виглядає, як можна описати. Тому що ну, насправді в стімпанку це дуже візуальна культура. І, власне, тому дуже популярні арти, дуже популярні якісь косплеї на цю тему. І менш популярне це використання його в літературі, тому що описувати те, що ми знаємо, але воно насправді виглядає не так, а трохи фантастично. І як саме воно стріляє, як саме воно ну, рухається, що відбувається, то доволі важко, якщо ти точно не знаєш про це. І дуже багато інформації, от про те, що казала Дар'я, важливо вчасно зупинитися, тому що в процесі ресерча ти отримуєш велетенський якийсь обсяг дивних і прикольних речей, які ти хочеш якось туди внести в свій світ, але, можливо, вони тобі і не потрібні. Можливо, щось варто зупинитися і потім описати в якомусь оповіданні, щось можна зупинитися і сказати одним реченням. От, тобто не обов'язково все, що ви знаходите, туди вносити. От, воно має бути обґрунтовано сюжетно. І, власне, в мене є бета-рідер. Я думаю, що багато хто з тих, хто зараз нас дивиться, його знає, тому що він перемагав у фантастичних конкурсах і в Азімуті, і в Зоряній фортеці. Це Род Веліч. І він якраз, власне, спеціалізується на тому, що він дуже любить створювати світи. І в нього доволі великі знання з різних галузей, які, наприклад, я там чогось можу не знати. Тому він вичитував і допомагав мені створенням світу. І я хотіла оголосити, що от скоро ми плануємо зробити таку невелику подію, де він прочитає таку вступну лекцію щодо світобудови і створення локацій. От, і чекайте на анонс на Фейсбуці, я думаю, що від моєї сторінки. Письменниця Ірина Грабовська, «Стімпанки кролики», то там буде створена ця подія, і ми її потім анонсуємо. Дякую. Андрію, тепер ти. Так, тут склалася така ситуація, що з чотирьох авторів троє здебільшого пишуть про вигаданий світ. Ось, і тут лише я один. В принципі, працюю з уже існуючим. Тобто, якщо взяти трилер, який був там з натяком на наукову фантастику, події відбувалися в Марокко, справжній світ, наш світ. Ось і наступна книга, яка вийде, це вже в жанрі темного ретро-фентезі. Це також будуть відбуватися події в справжніх, тобто в містах Європи, 1908 рік. Це міста, які насправді існують, історії, які насправді існують, але трішки переінакшено. І ось чому так? Чому от мені набагато легше і набагато цікавіше працювати з існуючими локаціями, з існуючим світом? Це, мабуть, пішло з того часу, коли мене, ну, як можливо хтось знає, КСД прозвав українським Деном Брауном через те, що я захоплювався його книжками.
І коли я прибув до Риму, я одразу ж побіг до Ватикану шукати ці значки на площі Ватикану, тобто які були описані в романі «Янгола і демона». І коли я їх побачив, куди дує від мене там вітер, побачив оці всі фонтани, ну це якесь таке неймовірне відчуття, ніби от те, що ти читав у книзі, воно насправді було. І оце якесь непоєднуване поєднання існуючого і неіснуючого, вигаданого і реального, воно мені просто зносить голову в той момент. І мені ось так, ну, стало цікавіше. І тому в мене немає як такого конструювання світу вигаданого, але я конструюю з того, що є, і доконструйовую, можна сказати. Додаю там деякі ще невеличкі фундаменти, будиночки і так далі. Тобто, якщо от, взяти, до прикладу, роман «Медальйон трьох змій», який вийде в кінці року, тобто спеціально для того, щоб описати деякі сцени, які відбудуться в Дубровнику, в інших містах Європи, тобто я буду туди їхати, дивитися, відвідувати ці локації. Тобто до попередньої було Португалія, Сінтра, це також усі відвідувані мною локації. Тобто я це все дивлюся на власні очі, записую собі в нотатничку, фотографую. Тобто максимальна реальність, щоб колись там читач, можливо, відвідає це місце і просто такий, така буде реакція, як у мене. Оце, от, можна сказати, одна з моїх цілей, тобто, коли я створюю книгу. І ось щоб вона, ну, відсилала до чогось існуючого. Ось це от якийсь такий мікс. Це найкраще, що можна для мене зараз придумати. Ось. І для мене це дається дуже довго, дуже великий обсяг часу, обсяг роботи, але я вважаю, що воно того варте. От. Давайте ще кілька запитань зачитаю з від читачів з Ютубу. На що б ви порадили звертати увагу автору, який планує розташувати свою історію в реальному українському місті? Я думаю, тут було б ідеально запитати Наталю Матолінець, яка писала про Львів. Ну, я можу так само відповісти, тому що в мене в реальному в реальних українських містах відбуваються події. Тобто, навіть коли я описував Львів 1908 року, я студіював десь три книги про Львів саме тих років. І я вважаю, що от перше, що потрібно звернути увагу авторові, це якісь, можливо, цікаві історичні події, які там відбувалися або відбуваються, і заодно міфологічні, тобто, якщо говорити про фантастику, ось, і сплести це разом докупи. Тобто, може бути відправною точкою, як в мене в 1908 році було вбивство цісарського намісника Австро-Угорщини Анджея Потоцького. І від цього почалися у Львові бунти, тобто почали бити шибки, люди повиходили на вулиці, були масові бійки, тобто витягали монашок з монастирів і били, тому що вони, наприклад, українки. Ось, і це просто ідеальний старт для початку роману. Тобто він вже вводить в щось таке. Ось, тому я вважаю, якщо це реальне місто, реальні події, то відштовхнутися від чогось такого знакового, що тоді відбувалося, і якогось цікавого оригінального місця. Не там у Львові оперний, а в Київ Майдан Незалежності, а від чогось такого менш відомого, але не менш цікавого. Там ще... Кажи, Іра. Можна ще зробити, знаєте, дуже популярні зараз екскурсії Барселоною. За романами Карлоса Сафона, от, можна зробити щось таке, де ви описуєте певні локації, так, не туристичні, якісь там цікаві, от, і потім навіть зробити карту і на форзаці її там приліпити, або описати якось. Так. Я, мабуть, так відведу лінію до сказаного, тим, що якщо ви вже беретеся за локацію, яка існує у світі, і куди ваші читачі можуть поїхати, або просто, що це стосується якоїсь реальної культури, віддайте цьому досить часу, аби не наробити помилок. Бо, власне, якщо буде помилка,
не дорісерчили, переплутали тощо, обов'язково знайдеться читач або критик, який це знайде, який зробить це дуже важливим пунктом там розгромної рецензії. І, власне, одна негативна деталь неправильної локації чи світобудови може перекреслити враження від світу. Не можемо, напевно, не припинити згадувати цей приклад. Хоча цей приклад твору, де не було добре завершено ресерч, де не було добре пророблено світобудову, це і «Тіні кістки Лі Бардуго», де Морозова – це чоловік, а Таран чи якось так – жінка. Ось. І, власне, дуже багато слов'ян, читачів, незалежно точно українці, поляки, росіяни, болгари, вони за це зачіпаються. Вони розуміють, що це так, бляха, не працює. Відповідно, якщо локація реально заграла основними барвами, прекрасно. Але якщо про тебе якась помилка, такое. Окей, давайте останнє питання від читачів, яке підкреслить просто нашу розмову. Як ви відноситесь до сучасної фантастики, написаної українськими авторами, але виданої в Україні російською мовою? Ось цікава ваша думка. Тому що я так нещодавно навіть був, не побоюсь цього слова срач, тобто піднятий. Це про авторів, які пишуть російською. Перш за все, я не дуже і зустрічаю української фантастики, виданої російською мовою, насправді. Я, можливо, помиляюся, але я на таку останнім часом зовсім не натрапляв. Тобто хіба це якісь маленькі видавництва або сам видави. Ось. І моя думка, якщо вам, ви пишете російською, перекладіть українською, видайте українською. Як це зробив Іларіон Павлюк? Це як мінімум, тому що є така думка, якщо твір написаний російською, то це російська література, якщо твір написаний українською, то це українська література. Тут, знаєш, не стільки це просто якась думка, а це просто теза російської пропаганди. Те, що зроблено російською мовою, це російська культура. І, в принципі, можна, звісно, писати російською і видаватися навіть в Україні. В принципі, я не проти таких авторів, які таке роблять. Просто я не дуже розумію, навіщо і чому не перекласти. І, мабуть, це якась інша тусовка, тому що, справді, мені не так часто траплялися такі автори, такі твори, тому я нічого не можу сказати, я не читала. Вам може це не подобатися. Ви можете тисячі разів заявляти, кричати, що ви українець, ви український письменник, просто пишете російською. Одразу після того, як в вашому творі з'явилася літера «Ы», воно належить до російської літератури. Хочете ви цього чи не хочете, це політика держави, яка сусідить з нами, це політика, яку вона не планує якось знищувати чи переобдумувати. Перепрошую. Тому тут не може бути двох думок насправді. Ви пишете російською, ви розбудовуєте російську літературу. Подобається вам це чи ні? З іншими мовами це було б інакше. На жаль, з Росією так склалося історично і не з нашої вини. Якщо ви пишете російською, ви одразу потрапляєте до російської літератури. Як історичний приклад, всі постійно згадують там Гоголя чи ще щось, когось іншого, менш відомого. Завжди можна відповісти, якби Шевченко писав російською, чи став би він знаковим українським письменником. Мені теж здається, що ні, і зараз ситуація тільки погіршилася. Тому так, зробіть над собою зусилля і... або вивчіть українську, перепишіть українську, або знайдіть просто перекладача, який зробить за вас все. Якщо ви хочете писати, видаватися російською, багато українських письменників продовжують видаватися в Росії. У нас є прекрасний приклад, як Олексій Декань, який сам постійно наголошує, що він писав перші свої книги російською, а потім все-таки вирішив писати українською, сам же ж переклав свої ж книжки з російської на українську. І, мабуть, це тільки додає йому тисячі плюсів до карми.
Тут ще, мабуть, додам, що роки тому, не пам'ятаю вже скільки тому, був фантастичний фестиваль в Україні під назвою «Літера». І пам'ятаю, коли я туди приїжджала, це було до Революції Гідності, і на той момент були автори там значна частина, були автори україномовні, були автори російськомовні, власне, які голосно про себе заявляли, які багато говорили на цьому фестивалі. Найцікавіше те, що ті люди, які на цьому ж фестивалі були на той момент початківці, або просто ті, хто ще хотів тільки війти в українську фантастику, які українською писали, вони зараз і є в бізнесі. Я не знаю жодного з тих російськомовних, які вирішили російськомовними, але зуміли видатись в Україні. Більше того, я цілком солідарна з позицією інших спікерів про те, що в українській фантастиці мають бути лише тексти, написані українською мовою. Лише українською мовою до читача має дійти текст. Ви писали його російською, перекладайте. Якщо ви вважаєте, що ви не знаєте досконало української мови і не хочете каверкати, як часто чути від пересічних громадян, тут на колі сидять з нами люди, які чи перевчилися, чи навчилися, це не буду розказувати, це їхня історія, якщо хочете, розкажете, ребята. От, але це реаль, це реалістична ситуація, коли ви просто взялися за діло і написали. І якщо ви не хочете із політичних причин, тоді у мене для вас погані новини. Та й таке. Давайте на веселішій ноті закінчимо. Останнє, давайте вже повністю кінцеве останнє питання, про яку українську локацію ви б хотіли прочитати фантастичний твір. Коротко кожен. Давай так, Іра, ти в мене тут збоку. Про сніжне. У мене навіть була ідея колись написати оповідання, але я хорорне, але я так і не дійшла до цього. Сніжне Донецької області. Якщо хтось напише, дайте знати, я прочитаю і буду всюди носити. Павло? Біла церква. Прошу? Біла церква. Це місто. До речі, вже скоро йому виконується 1000 років, так що це дуже гідне місце для того, щоб в ньому відбулася якась значна фантастична подія. Я скажу, контрольно-пропускний пункт Шагині. Тільки знаю історій від друзів, які живуть ближче до кордону, про місцевих, які їздять за кордон туди-назад, перевозять там сигарети, горілку, там бідронку, з'їздять тощо. Просто уявіть собі, це в рівні фантастики. Там, уявіть собі, там контрольно-пропускний пункт, там люди і орки. Або контрольно-пропускний пункт, там звідти космічні корови, а ми туди там цеглу, яку накладе Кисельов, коли побачить там форму футбольну українську, там щось таке. Тобі було цікаво почитати фантастику, як через Шегині, Мостиська, поляки перевозять сюди цигарки і продають оце по вулиці. Ну, я би почитав реально про будь-яке українське місто. Ну, можна навіть, мені цікаво, з центральної України або з якоїсь там південної країни, в якій я майже ніколи не бував. Ось, головне, щоб це була якісна, крута історія. Це основна вимога. Ось. Переходимо до ранжування. Давайте переходимо до ранжування. Любі друзі, зараз у нас з вами буде невелика гра. Ми будемо зараз шерити скрін і будемо рангувати фантастичні локації по тому, як ми вважаємо, які краще зроблені, які гірше зроблені. Зараз я пошерю скрін і ми почнемо. Відразу скажу, що список тут книг фантастичних не повний. Ми орієнтувалися на якісь зразки різних жанрів. То, що якщо ви хочете знати нашу думку стосовно тих чи інших локацій, будь ласка, напишіть нам в коментарі, які ще
локацій, з яких фантастичних творів слід розглянути, ми спробуємо. Так от, маємо десь 20 з чимось локацій із різних фантастичних творів, які ми маємо просортувати у 6 категорій – від найгіршої до найкращої. Ох, зараз побачила, що я кольори переплутала. Ну, але це не важливо. Найгірша локація у нас – не заходь туди. Можемо ще назвати це мерзость. Друга категорія – це от такое, ну, ні риба, ні м'ясо. Третя категорія – це slow and steady, це надійно, але не дуже багато. Наступна категорія – непогано. Ще наступна – прекрасно. І остання – це оргазм головного мозку. У нас є обкладиночки українських видань всіх локацій, про які ми будемо говорити, і я закликаю наших авторів діяти так. Я називаю книгу, ви говорите, у який рівень слід, у який рівень слід внести цю книгу, і якщо в нас є якісь незгоди, ми дискутуємо і вирішуємо, куди вона може піти. Давайте почнемо із базового питання «Володар перснів». Куди ми його відносимо? Ну, це топ of the top, які взагалі питання. Крім «Володар перснів», вже ж є «Сильмалірион», про який можна також розповідати дуже довго. Але, камон, у мене з Толкіна, з «Володаря перснів» взагалі почалося знайомство з фентезі. Можливо, я не об'єктивний, мабуть, я таки не об'єктивний, але я дуже люблю цей світ. І я вважаю, що цей твір дав поштовх взагалі всьому світовому розвитку цього жанру. Він мені дуже сильно подобається, я завжди на нього орієнтувався, тому я просто, не задумуючись, віддаю йому топ-тір усій грі. Що хочете подискутувати, you're welcome. Та ні, я просто хотіла сказати, що це той випадок, коли, мабуть, книга створювалася під світ, а не світ під книгу. Тому що я знаю, що Толкін, він і мови розроблював, і дуже багато всякого історичних хронік там робив перед тим, як, власне, вийшли його книги написані. Тому так. Чудово, переходимо далі. Відразу кажу, тут є і українські твори, і закордонні. І я буду називати цілком рандомно, аби трошки розворушити аудиторію. Добре, наступне «Стожар» Ірина Кадурош. Я б віднесла її в «Not bad». От, там є... Так, сюди. От... Там є певні питання, але дуже видно, що Ярина дуже старалася пропрацювати саме світ, і мені навіть здається, що світ, ну, не так в першій, як у другій, там третю я, на жаль, ще не читала. У другій частині на світі дуже великий фокус, і тому молодець. Так, тут, тобто, питання, чи оцінювати якось поокремо, чи тому що, ну, дійсно, ми оцінюємо, власне, світу. Локацію. Локацію, так, то, яка представлена в книзі, я думаю, можемо як, ну, як цілий цикл оцінювати. Так, ну, тобто, в неї є якраз ось така фішечка, що світ вона описувала поступово з кожною книгою далі і більше. І в останніх якраз дуже так обширно і класно є повністю наголошення на різних деталях. Тому, ну, not bad, я думаю, так, це справедлива оцінка. Угу. Чудово. Переходимо до улюбленця пані Ірини. Двір шифів і троян царя Дійма. Я б не сказала, що це прям don't wonder there. Я б сказала, що це me. Тобто, видно, що авторка хотіла написати любовний роман, і ми не будемо концентруватися зараз на якості цього любовного роману і на персонажах, але саме світ пропрацьований, ну, власне, в першій частині, яку я читала, доволі посередньо. Тобто, там напхано дуже багато різних фольклорних персонажів, там, особливо з ірландського фольклору, і саме, власне, фейрі, але про фейрі, якщо чесно, я більше дізналася в «Голі Блек», ніж у неї. От, тому not impressed. Окей, чудово. Комікс «Сага». О, це просто. Ой, як мінімум, це
класом. І мож... ну, просто ми зробили таку помилку, що на топ віднесли одразу Володаря Перснів, і тобто треба вибрати когось, хто порівняється з Володарем Перснем по світобудові. Це дуже важко буде. Хоча це велике досягнення, щоб комікс, от насправді комікс по світобудові вийшов аж настільки крутим, ну, це велика робота була зроблена і просто шедевральна, як на мене. Ну, я читав, я не міг відірватися. Навіть, ну, краще за багато-багато книжок. Ну, Осум, це як мінімум. Ну, як на мене. Мені здається, що тут суб'єктивно, якби мене спитали про рангуй, там, наскільки добре погано, я би сказала «Майнгазм». Власне, це той комікс, який показав, як при максимальній лаконічності коміксу там порахувати на пальцях кількість сторінок і т.д. Як ми можемо настільки круто показати різні середовища, не просто різні локації, а різні буквально середовища життя із там флорою, фауною, правилами, політикою тощо. Ух, згадала. Хай наверх, нехай буде «Майнгазм». Тобто, їх не можна порівняти, Володар Перснів і Сага, тому вони «Майнгазм» в своїх, скажімо так, в своїх окремих жанрах. Відразу тоді ще дисклеймер для наших слухачів, що якщо якусь книжку ми поставимо нижче за іншу, це не означає, що ми її не любимо, це просто for the sake of experiment ми намагаємося якось розтягнути, де ми вважаємо їх хорошим зразком про працівну локацію, і де не таким хорошим. Добре, йдемо далі. До Пьотр Гурський «Закон ордену». Я б сказала, що це Оусом. Саме світобудова і локація. Я не знаю. Так, хто ще читав? Я, на жаль, не читав, але навіть за відгуками це має бути Оусом. У мене якраз ось тут вона стоїть в черзі. Добре. Чудово. Тіня Кістка, Лібардугу. Воно мені її треба пхати, воно мені. Просто Равка. Воно мені просто не симпатична мені абсолютно. Тому це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Мені не подобається ця локація, і це абсолютно особиста неприязнь до сетінгу, яка змушує його запхати мене на самий низ. Давайте виглядемо. Я погоджуюсь. Я бачила фільм і, ну, я бачила тільки серіал, я не читала книжки, але я погоджуюся. І плюс там Лі Бардуго всього витратила, здається, 3 місяці на дослідження. От, тому воно там білими нитками шите, і сама локація не найкраща частина взагалі її творчості. До речі, любі друзі, якщо ви хочете детальніше знати про чому ми так ставимося до Лі Бардуго і Тіні Кістка, можете подивитись на каналі «Фантастичні Токс» пілотний випуск по Лі Бардуго. Випуск настільки хороший, що ми з дівчатами встигли підхмеліти від вина, коли ми обговорювали, чому Аліна Старков, а мужчина Морозова. От, ну і поволі переходимо далі. Переходимо до трошечки іншого жанру фантастики. Філіп Дік, «Людина у високому замку». Я би віднесла до Нодбе. Кажи. Чому? Бо я дивилася серіал і я читала книгу. В той час, коли книга більше фокусує на, а що трапилося з людьми розділеної Америки між японцями і нацистами, серіал більше проводить межі, от, наскільки щоденне життя відрізняється. І в книжці мені цього забракло. Можливо, тому що, власне, тяжко говорити, ну, тяжко порівнювати там сагу і «Людину в високому замку», принаймні через час написання, і що було популярним на той час, і що очікувалося від фантастики, і що вносив сам Філіп Дік в цю книжку. Ну, можливо, навіть я додам в цій книзі, ну, ми оцінюємо же ж світобудову, і світ, який створений. І отут дуже важко, тому що насправді це описаний реальний світ, який був у ті роки, просто перенесений на майбутнє, і зроблена якась альтернативна версія цього. І особливо чогось такого по світобудові, ну, насправді там немає. Там історія крута, безумовно.
А от по світу, ну, дійсно, це максимум not bad, на мою думку. Але мені подобається, як Філіп Дік подає свою світобудову. Він напхає вам розлоги, описи того, що сталося, хто кого де переміг, і ви вертаєте ці сторінки за сторінками. Мені це подається, знову ж таки, дуже операційно, у роздумах персонажів, у їхніх діалогах, дуже органічно. Мені подобається такий стиль, коли ти певні частинки інформації виловлюєш, а частинки додумуєш. Але так, я згоден в плані того, що локація – це, в принципі, не головне, що в цьому романі. Я думаю, Філіп Дік особливо на них і не заморочувався, тому що це роман про інше. Чудово. Комікс «Воля». Якщо ми кажемо про саме локації, я коливаюся між Not Bad і Slow and Steady. Давайте в Not Bad, тому що мені особисто мені дуже сподобався арт, стімпанк, дуже красивий, видовищний, смачно намальований, кольори прекрасні. Питання до сюжету і взагалі світобудови, на мою думку, у серії був грандіозний потенціал, який не розкрили. Якби попрацювати з цим твором, сюжетом, персонажами, він був би значно крутіший, на мою скромну думку. Я вважаю, ну, я би розмістив до Slow and Steady, тому що розміщувати поряд із Стожаром і Людином Високом замку. Тобто, світ там, ну, як сказати. Ну, тобто, це, на мою думку, Slow and Steady, не більше. Я з тобою. Кажи. Ні, просто я хотіла сказати, що там до світу, там більше фокус на ідеї, скоріше, на те, ким ті чи інші історичні постаті могли стати в історії, от, і якби вона там була якоюсь альтернативною чи фантастичною. От, тому я думаю, що це на Slow and Steady, так. Чудово, переходимо далі, тільки ще договорю до Волі. Свого часу Воля стала першим візуальним продуктом, де я не лише могла собі задати питання, якою би була там історія, якби щось трапилось не так, а де, власне, дуже переконливо, яскраво візуалізували оце альтернативне минуле, яке нам хочеться побачити, яке нам хочеться десь в фібрах душі собі записати, що насправді ось так стапилось, а не прийшов Совєтський Союз, якось так. Але саме Slow and Steady найбільше, бо, власне, сюжет тягне донизу. От, ідемо далі, ідемо до Дюни Герберта Уеллса. Я просто ставлю в майндгазм, бийте мене, я не дозволю вам поставити десь нижче. Не заперечую, я повністю підтримую. Згоден на всі 100. Ну, просто тут, мабуть, це буде внутрішній жарт такий, але я думаю, що всі наші глядачі плюс-мінус з тієї самої тусовки, тому все-таки скажу. В Дюні настільки добре пропрацьована локація, що коли Олег Сілін у Фейсбуці запостив мемас про те, що він прочитав не арахісовий торт, а арахісовий торт, усі зрозуміли і просто відразу почали жартувати на тему там черв'ячків у торті, сухості торта і тому подібне. То наскільки треба класно зробити локацію, аби через 100 років після того рандомні жарти про рутину перетворювалися в алюзію на твою книжку? Тобто я можу навіть додати, там не тільки як опис всього світу, він ще й маніпулює тими ж цитатами, тобто витяжками з книг. Тобто це не просто якийсь опис. Він реально ніби світ існує, він нам потрошки з кожної окремої частинки нам його дає, щоб ми посмакували і не перевантажилися цією інформацією. Я вважаю, що це дуже круто. Добре, класно. Порох із драконових кісток, Володимир Арінів. Давайте в Not Bad. Я давно її читала, цю книжку. Я пам'ятаю, що там доволі була цікава саме світобудова і, власне, ця ідея з драконами, які, кістки яких головна героїня знаходить і потім намагається робити на тому бізнес. От,
ну, мені сподобалося, вона так запам'ятовується. Принаймні, це Young Adult, на мій погляд, і він такий... Там плюс я знаю, що, здається, у наступних частинах є переплетення такого з українським фольклором. От, і, в принципі, мені подобається така суміш. От, так що. Ще дуже цікавий конфлікт, який, знову ж таки, не подається в лоба, і хотілося б ще прочитати третю книгу, щоб зрозуміти, що нарешті там відбувається, бо поки що це на межі домислів. Чудово, переходимо далі. Знову вертаємося до мальописів. Монстриця. Ой, для мене це, ну, як мінімум, мовсом. Так, точно. Це настільки яскраво промальований сюжет, що мені було емоційно важко його сприйняти. Я здебільшого доволі спокійно відношуся там до описів, наскільки жахливо там розчленовано, убито, тощо, тощо. Але у «Монстриці» воно арт плюс розташовування локацій, плюс те, як вони грають, ну настільки всерденько, що мені аж було не по собі. І то, напевно, знак якості. От, ну, я просто ще хочу сказати буквально. Я читала перший том, другий в мене ще чекає, я його прочитаю пізніше. От, і саме, власне, оця розчлененка мені, ну, вона створювала такий трохи, як бруднуватий відтінок. Тобто, не дуже післясмак від неї лишився. Але мене дуже вразила оця ідея з мертвими богами, які показуються то там, то сям, на закаті, там, в хмарах там, чи десь щось. І такі маленькі дрібні деталі, як кіт, що розмовляє з двома хвостами, і таке, ну, супер. До речі, кіт дуже мудро говорив в тій книжці. Той кіт, ну, в принципі, він був той тип персонажа, який ти хочеш собою мати у суїцидальній місії, там, кинути перстень в орудруїн або щось таке. Добре, йдемо далі, повертаємося на терени України і переходимо до керамічні серця Наталі Матулінець. Ну, кажи ти. Я скажу, що для мене серед Наталіних книжок я би це ставила в осом. Але якщо це порівняти із глибиною конфлікту, там, чи монстриці, чи закон ордену, тоді хочеться б ставити надбет. Тому давайте подискутуємо, чи ми ставимо чи в осом, чи в надбет. Попередні романи Наталі, які читала Гесія, Академія Аматерасу, набагато менше розкривали нам світу. Власне, вони розкривали персонажів, які штовхають сюжет, і вони діють от у світі, у певних локаціях. Керамічні серця, попри те, що це історія кохання, це таке якесь, треба про це зробити, до речі, ток, якесь романтичне українське фентезі. А попри те, що це є романтичне фентезі, це, власне, романтичне фентезі, яке розкривається через світобудову і локації. Ну, дивись, я теж читала попередні книжки Наталі, і можу сказати, що тут однозначно світу і світобудови було набагато більше. Тому, якщо порівнювати, ну, я не люблю порівнювати авторів з іншими, а краще їх порівнювати з самими з собою, от, і, то тут світобудова саме, ну, на рівні Awesome. Тобто, видно, що вона пропрацьовувалась, там і традиції різні, і, ну, таке між суспільне розшарування видно краще. От, але, ну, їх не можна порівнювати з «Монстрицею» там чи «Законом ордена», тому що це зовсім різні речі. Тобто «Монстриція» і «Закон ордену», вони, в принципі, спрямовані на те, щоб розкрити якнайкраще локацію, от, і світ. А в «Наталі» це справді більше сюжетна штука і більше про персонажів і сюжет, ніж про світ. Ну, та й, власне, це «Закон ордену» і «Монстриця» – це серії, а «Керамічні серця» – це стендалон роман, де, ну, ми вже розуміємо, що серія не так розкриває світ, як одиничний роман. Так. Хлопці притихли, давайте рятувати хлопців. «Заколот», «Невимовні культи», Володимир Кузнєцов. По світобудові, я вважаю, якщо, ну, потрібно тут обов'язково взяти до уваги не лише саму книгу «Заколот», а й роботу, яку він зробив для опису цього світу, тобто і сайт, і де можна прочитати різні деталі до цього світу, як відбувалося все, чому так все відбулося. І, як на мене, ну, це є якраз оцей приклад
ідеальності ти подоби, коли ти доповнюєш книгу, ти описуєш усе до деталей, все пояснено, ну, чому як, ну, для мене це осім. Тут роботи вагон. Я підтримую. Володя проробив просто мегакапітальну роботу. У нього там епізоди з різних епох, абсолютно різних. І при цьому вони об'єднані в цьому світі, який ми, власне, оцінюємо. Плюс наприкінці є також хронологічний показник з усіма важливими датами. Там нормальна фантазія розгулялася, мені сподобалася ця світобудова. Я чекаю наступної книжки з цього всесвіту. Дуже цікаво, що там буде далі. Чудово, йдемо далі. Переходимо до чогось трошки іншого. Філіп Пулман, трилогія «Темні начала». Тут представлена книжка «Північне сяйво». Я, мабуть, почну, що для мене це осом. Це є перша альтернативна історія, яку я коли-небудь прочитала. І на той момент, було років, може, 11-12, я не розуміла ще, що таке альтернативна історія, з якою метою її конструюють, але разом з тим, за трилогію ти розумієш, чому світ, власне, не є фантастичний, альтернативний, що змінено і з якою метою. От зараз вийшла екранізація, до речі, доволі непогана, на HBO, здається. От якщо хтось не читав, рекомендую. І скажу ще тут, що світ оцього, релігійний світ Ліри, її природний, її не природний, а початковий світ, де вона знаходиться, як на мене, є зразком того, як ти маєш свій реалістичний, свій реальний світ і змінити певні аспекти. Найбільше, найкраще тому те, що Росії там нема. Там є просто Сибір і просто потомні народи Сибіру. Я погоджуюся абсолютно. Мені теж дуже сподобалася його світобудова, його фантазія. Там чого тільки варті істоти, які крутяться в спеціальних колесах, у них там своя окрема атмосфера. Сама трилогія мені не дуже зайшла, але то вже інша історія. Ми тут локації оцінюємо, і дійсно, з точки зору локації, наскільки вони різноманітні, це потужна трилогія. Андрій, ти щось сказав, здається. Та, я абсолютно підтримую. Ну, тобто мені от світ, я як вперше прочитав про цих деймонів, уявив собі, це досить така оригінальна ідея, як на час виходу книги було. Це осом. Тобто, якщо порівнювати, якщо зважати на світи, які ми вже розглянули, то так. Це аж ніяк не not bad, скажімо так. От, можливо, не осом, але точно не not bad, тому осом. Чудово. І йдемо далі, і йдемо до «Місто кісток» Касандри Клер. О, тут, до речі, в коментарях писали, хочу дізнатися, куди піде «Місто кісток». Нещодавно плакала, але читала. Насправді, щось дуже схоже в мене було, коли я читав. Сама історія, ок, тобто я не скажу, що вона там якась мега крута, мега цікава, вона така стандартна, як на свій жанр. Ну, є якісь такі гачки, навіть, можливо, до Янки Далто, там відніс його ще. Але якщо розглядати світобудову, тобто там, як такого, дуже світу немає. Тобто це наш світ, і от є там нечисть, є люди, які їх бачать. Не дуже заморочувався автор, тому, якщо мене спитати, то це, ну, slow and steady або мех. Десь туди. Я, мабуть, на захист. Коли мені було 13 років, от воно заходило на ура. І, можливо, з точки зору локації, тут варто сказати, що не завжди місто не змінене, не є поганою фантастичною локацією. От Нора Джемісін отримала, по-моєму, що це отримала? По-моєму, не було отримала минулого року, чи цього навіть року, за The City We Became, де дуже детально розглядається Нью-Йорк, там ставлення до Нью-Йорка, Нью-Йорк як персонаж. От, і в Касандри Клер
мені здається, що я би поставила не в не, а між словом steady і not bad, бо, власне, вона має багато деталей, які добре пропрацьовані, прокопані. Там, ти можеш очікувати якогось young adult битви з тьомчиком наприкінці, а там рандомно з'являються якісь відсилочки до Святого Письма, до Корану чи Тори, або загалом якось міфологічно підв'язано до якихось дуже цікаво продуманих речей. Добре, йдемо далі. Сер Террі Пратчетт та Ніл Гейман – добрі передвісники. Я б сказала, що not bad. Так само. Це пародія на Омен. Там особливо не заморочувались над світобудовою. Там сенс в іншому. Там просто гумор, стьоп. І... Тоді, власне, тоді не є максимально справедливим порівняти Стожар і Порох драконових кісток із добрими передвісниками. Власне, якщо перші дві книги пропрацьовували, то тут... Тобто ми просто любимо, наскільки смішно разом звучать сер Террі Пратчетт та Ніл Гейман. Тоді, можливо, краще слово «Стеді». Ну, дивись. Тут також можна розглядати і подачу цього світу, розумієш? Тобто Террі Пратчетт не так, можливо, заморочувався при створенні цього світу, зате подача там от дійсно не над бед. Ну і, в принципі, для того, щоб над чимось пожартувати, то треба дуже добре розуміти, що ти робиш. І, ну, мені здається, що все одно вони ці ідеї, дуже багато ідей про наш світ, там, наприклад, як Роулі винайшов оцю дорогу довкола Лондона, яка вся стоїть в заторах, і це йому давало дуже багато негативної енергії. От, і, в принципі, ці всі штуки, мені здається, що not bad. Я не хочу так само порівнювати локації чи пропрацьованість світу між тими, кого ми сюди вже віднесли. Тому це так просто суб'єктивна оцінка кожного окремого твору. Друзі, нам тут в коментарях підкинули в Ютубі, що у нас надто мало наукової фантастики, і от нам назвали кілька творів, яких тут немає, але давайте ми їх теж прорангуємо. Гра Ендера. Я читав, і це просто прекрасно. Просто прекрасно, як окремий твір, ось, але і як світ, тобто це велике майбутнє, і ось ці бакси, ці іншопланетні створіння у вигляді жуків. Тобто це те, яким став світ, наша планета, як вони згуртувалися, які створили організації для того, щоб боротися, як вони вербують цих дітей. Тобто самопропрацьованість і створення світу майбутнього, як на мене, на висоті. Ця книга колись на мене справила таке враження, що я дуже довго ходив і такий думав, а як можна взагалі було написати про дітей ось так, жорстко, тобто трошки страшно, але коли ти, ну, ти читаєш таки, захлинаючись, і, ну, не знаю, ну, я враженням, тобто це на мене осм. При тому, що, власне, гра Ендера, вона більше персонажа орієнтована. Там не так не сказав, там дуже багато частин. Тобто це реально цілий всесвіт. Так, я говорю лише про першу книгу, мені здається, лише перша книга українською була видана. Українською так, тільки, на жаль, тільки перша. KM Books. І рубрика «Ведити українською». Благослови тебе, Боже, чорний генсек. Чи хтось читав тут присутніх? Ні. Хто хоче йти до Жупанського видаватися, кажіть, що майндгазм. Ну, от ми і от, шановні глядачі, учасники цієї дискусії, отримали домашнє завдання прочитати «Благослови тебе, Боже, чорний генсек». Ні, я читав, от я не знаю, мені просто, знову ж таки, суб'єктивно, це дуже депресивний світ, він мені не подобається, він дуже круто розписаний, але я не можу сказати, що він класний, бо він реально мені дуже сильно не подобається. Це сила мистецького слова. Я не знаю, я коливаюся між not bad та awesome, тому що, знову ж таки, мені кажуть мої чисто читацькі примхи, це щодо чорного генсека, а щодо «Який чудесний світ новий» це була, здається, друга антиутопія, яку я колись прочитав, перша була Орвел 1984, і що одна, що друга, я би поставив просто
був Вовсом або Майнгазм, це залежно від того періоду, коли я їх читав. Вони дуже різні, про дуже різні суспільства, диктатуру і там суспільство каст, які створюються при народженні, мене свого часу дуже сильно вразило. Друзі, відповідаючи на ваше питання, ну не питання, а радше пропозицію, чи буде збережений цей список, думаю, після події я його збережу картиночкою і закину у Facebook подію. От. Тут може ще питання, тут підказують про дискосвіт, Террі Пратчетт, я вважаю, що тут всі погодяться, що це буде майнказом. Ну, так. Я думаю, одноголосно буде, тому що так, ну, світ. Ну, це не просто гумористичне фентезі поржать, скажімо так. Там реально величезна робота над світом, над персонажами, над усім. Ну, це робота життя була його. Я вважаю, воно того заслуговує. Чудово. Холлі Блек, жорстокий принц. Я б її віднесла в Slow and Steady. Тому що порівнюючи з МАС, то мені, ну, мені особисто інформації про локації і про фейрі, і про їхні всякі, ну, в чим вони взагалі відрізняються від людей, у Голі Блек було більше, ніж у МАС. І, в принципі, навіть, мені здається, описи красивіші в жорстокому принці. Тобто саме локації я їх бачила краще, тому що в МАЗ там, здається, один замок, можливо, там, а, ну ще селище, замок і, здається, в'язниця, там камера і все. О, тому так. Це щодо, виключно щодо світу. Я не кажу про персонажів, сюжети і таке інше. Мені здається, що і оцей Маст, віршовий отроянд і Холі Блек, жорстокий принц, в принципі, два твори, які от якби вийшли в Україні, трохи піддалися б остракізму. Власне, вони дуже входять чітко в цю нішу фентезі, яким його уявляють люди, які його не читають, де бігають феї, ельфи і оркоподібні створіння. Ну, принаймні, я жорстокого принца не читала, а в віршові отроянд не відчула дуже мемне пояснення, чим фейрі відрізняється від звичайних людей. Якщо ви хочете знати, про що я говорю, зайдіть на YouTube-канал Read with Cindy, і там буде багато цікавого контенту. Окей, йдемо далі. Анті Сапковський, Відьмак. Вливайте, вийти. Так, правильно. Ні, насправді, дивись, тут як розглядати, тому що якщо розглядати тільки його твори, це одне. А коли взяти до уваги ще гру, яка, ну, дуже доповнює світ, розширяє його, то це вже зовсім інше. Тобто, якщо разом зі грою, то це майнказм. А якщо взяти тільки серію книг, ну, я б, напевно, тільки в Осом відніс. Хто-небудь погодиться, не погодиться? Мені взагалі важко дається це рангування між Майнгазмом і Овсом. Це тонка межа, між якою я балансую і не можу знайти баланс. Мені Відьмак дуже подобається. І Сапковський свого часу теж провів колосальну роботу над ним. І як Толкін також створював власну ельфійську мову для мене. Дуже добре пам'ятаю оці в українському виданні в кінці десь від третього тому і до останнього, є пояснення світу. І вони були настільки класні, вони настільки давали тобі матеріал, як фантасту, пережуй це і зрозумій, як це робити, що мені здавалося просто, якась, де почуйте мої молитви, зберіть окремий ход в окрему книжечку, видаєте, і я буду, як Костя Греб, бігати по Львову і пхати їх всім в ручки. Переходимо знову до українських авторів. Світлана Тараторіна, Лазарус. Я б сказала, що Вовсом. Це доволі цікава ідея в плані світобудови. І цікаво, що книжка вийшла в нас там 18-му році, а потім з'явився Карнівал Роу, і всі почали казати, що це екранізація Лазаруса. Хоча насправді вони схожі, але ну, зовсім ну, ідеї схожі. О, тому ну, мені світ найбільше сподобався з цієї книжки, ніж персонажі і сюжет.
До речі, так, читала в 18-му році, і зараз я вже слабо пам'ятаю сюжет. Ну, бо, власне, це ж на оповіданнях складено. І погано пам'ятаю персонажів, окрім головного персонажа, пам'ятаю, власне, світ. От конфлікт, світ чужий, людина, не людина. Йдемо далі. Комікс, казки. Ну, ідея цікава. Там я б, мабуть, в Notepad її поставила. Я погоджуюсь, тому що там, знову ж таки, локація як допоміжна функція, там фокус зовсім на іншому. Цікаво про осмислення героїв казок у сучасному Нью-Йорку, де вони переховуються. Там є ось Нью-Йорк, є ферма, де є інші казки, які не вписуються в міське довкілля. Але, в принципі, там автори коміксу заморочуються над іншим. Згідно, йдемо далі. Роберт Джордан, «Око світу». Ну, ти поставила, ти має поясні. «Око світу» для мене просто мені підірвало мозок. Це було десь час вже після «Володаря перснів», але до, скажімо, Сандерсона там, чи Аберкромбі. І якщо оцінювати суто першу книгу, це «Нотбет». Якщо оцінювати цілий цикл, який там має 16 книжок, серед яких останній вже дописав після смерті Роберта Джордана Брендан Сандерсон, то уявіть собі сюжет, коли у першій книзі нам декларують, що буде дракон відроджений, який має завоювати світ, і він буквально у кожній книжці завойовує нову країну, дає нові звичаї, нова політика, нові шмотки, нові меблі, абсолютно усе нове. І при тому зберігає ці відчуття мультикультурного, мультинаціонального світу. От, за два тижні якраз з друку вийде український переклад, всім страшенно рекомендую почитати. Як на мене, це на рівні з «Володарем перснів» і «Дюною», це як наріжні твори фантастики. Критики? Тобто в чаті питаються, чому забули про Нюк-Робузон, чайним Євеля. Ось я можу коротко відповісти те, що на мене ця книга настільки величезна справила враження, що от протягом читання, я довго її досить читав, ходив, і було таке відчуття якоїсь забрудненості, скажімо так. Я дуже багато читав в коментарях, і я от просто зацитую, це люди писали, що після прочитання цієї книги, тобто вона була настільки крута, але після неї так хотілося проригатися. І ось, напевно, це найкращий комплімент цій книзі і цьому світові, тобто так описати, щоб ти відчув навіть внутрішніми органами це. Це десь схоже до 1793 книги Ніколаса Дага, там, де так само описана оця Швеція, вона така брудна, тобто і ти це все от настільки відчуваєш, настільки воно в деталях круто прописано, що якби ми сюди внесли чайном Євеля, то я думаю, він би був точно десь на Овсом або на Майнказм. Але ми не могли просто всіх взяти авторів, ми і так дуже багато взяли. Тут і я за Аберкромбі питають, тобто ми взяли просто вже якось так от на вибір, щоб було з різних жанрів. Ось, але якби ми могли, ми би взяли всіх. Факт. Щодо чайним Євіля, я колись бачила один відгук, там, де написав читач, що це ніби розглядати величезне місто під мікроскопом. Настільки детально і настільки багатогранно. І справді, відчуття від локації, від міста не дуже. Але як вона зроблена, це величезна робота. У нього дуже політ фантазії високий тут. Тут і штучний інтелект з перфокартами, і демони, і купа абсолютно інших дивних істот, і кактуси зі своєю сферою і буквально зі своєю атмосферою. Дійсно, дуже-дуже сильно запам'ятовується саме місто Нью-Кробузон, здається, воно називається. Чудово, переходимо далі. Мандрівний цирк «Сріблястої пані» Наталі Довгополь.
Наталю, привіт, ти знаєте, дивишся нас. Скажу, що, власне, якщо мені треба було б характеризувати стиль Наталі Довгопол будь-яких її текстів, то у неї дуже таке кінематографічне, так із ниточки на зниточку, дуже легко вперед іде текст. І часом їй через це бракує драматизму, певно, чи якихось деталей світобудови. Але це компенсується тим, наскільки легко ми перестрибуємо у наступній івент. От, власне, шпигунка з прогулкою Артеміда, у них локації цілком реалістичні, там тяжко сказати про те, наскільки фантастичні. У Мандрівному цирку ми балансуємо між от реальністю, фантастикою і, власне, якимось таким містичним серпанком над реальністю. Відповідно, я би поставила slow and steady, але, мабуть, тому що це є не той список, де найкраще охарактеризувати тип локації. Або, можливо, навіть краще в not bad, бо містика там працює, містика до суті. До речі, містика там є причинною з української міфології, тому якщо хтось не читав, зверніть увагу. Мекханські оповідки. Я поставив би в awesome. Зрозуміло, що я прочитав тільки дві книжки з циклу. Цикл великий, але видно, як автор заморочився. Так, він працює зі стереотипами, типу північ, відповідно, більше вікінгоси, там схід, отже, кочевики, захід, припортове місто. Він працює з цими архетипами дуже-дуже вміло. Мені це імпонує. Видно, що у світу є своя цікава предісторія. І знову ж таки, завдяки тому, що перші дві книги розвертаються на всіх чотирьох сторонах світу, це дає дуже велике розмаїття локацій. І Роберт Вегнер дуже детально їх описує, як і дуже детально описує бойові сцени, батальні сцени, декому це не подобається. Мені це імпонує. За обіцянками Володимира Аренєва в п'ятій книжці там стається якийсь мега-крутий сюжетний хід, який дуже змінює нашу уяву і наше розуміння цього світу. Тому я дуже хочу вже дочекатися його перекладу і прочитати, що ж там за хід такий. Тому, можливо, після п'ятого я би сказав, що це майнгазм, але поки що я його заношу в осом. Так, до речі, погоджуся і додам невелику ремарочку там в другій частині, я якраз її зараз читаю. Навіть простий розділ про фургонників, він там дає ледь не вичерпну інформацію і про історію, і про мову. Описує, що вона розділена на три типи, як вони живуть після останньої війни, чи як їм дається оце, скажімо так, перетворення життєвого стилю на зовсім інакший, для них непритаманний. Ну, тобто світобудова там реально на висоті. Маленька ремарка про не про цю книгу, а для юних фантастів. Мови – це дуже важливо. Просто от дуже важливо. Заморочитись цим і плюс 100 до реалістичності у вас. Добре, давайте будемо завершувати із грою. Останній, last but not least. Прям не вишенька на нашому торті, а просто трьох'ярусний торт на вершину нашого святкового столу. Це є «Шлях королів», та й взагалі цей весь цикл Брентона Сандерсона. Ну, що тут казати? Там просто я такого ще не бачила, якщо чесно. Я ще не дочитала і не прочитала весь цикл, тим більше, що він ще пишеться. От, але світобудова там просто нереальна. Світобудова настільки нереальна, насправді, що вона по відчуттях страшенно ситна. Є автори, які так контекстуально накидують світобудову або докидують якісь деталі. Брентон Сандерсон діє як просто програміст, який має накодити із нуля. Він настільки вкладає детально, що твір такий повільний, тягучий, як кисіль, але, власне, в цьому є його шарм. Так. Чудово. Так, це є завершення нашої гри. Я обіцяю, в
зберегти це реагування і скинути нашу подію. Перш ніж завершимо, скажу, що під час анонсування цієї події видавництво «Євгад» збирало питання для нас. Насправді, на більшість з них ми вже відповіли. Тут були питання про те, хто б наважився написати міське фентезі. Питання було про те, зокрема, чому не запросили Кідрука. Але, власне, одне із питань ми не проговорили, воно доволі цікаве. У дитинстві любила, пише Ольга Гук, читати книги Кіра Булачова. Багато тепер з того є реальністю. Чи відчуваємо ми відповідальність за те, що написане нами може здійснитися? Ні. І не маємо, бо ми і так відчуваємо відповідальність до стільки речей, зв'язаних з книжкою, що цього нам немає просто сил відчувати. Можна таки згадаю одну історію, була з тим самим Максом Кідруком, якого мене запросили. В нього вийшла книга «Жорстоке небо», і там за сюжетом на початку, тобто літак приземляється і врізається в снігоочисник. І десь, не знаю, можливо, за місяць, я вже точно не пам'ятаю, але невеликий термін часу після публікації книги, точно таке саме стається в реальному житті, і його засипали питаннями, чи він відчуває відповідальність, чи йому незручно за це. Можливо, десь там на вищих шарах світу він це прикликав. І, ну, реакція усіх авторів на це, камон, ну, це література, це художня література. Тобто це є вигадки, вигадані історії, які, можливо, можуть базуватися на справжніх якихось історіях. Але, ну, яка відповідальність? Ми придумали історію. Все. Можливо, ми навіть навмисно її придумуємо так, заглядаючи наперед. Тобто, якщо це фантастика, наукова фантастика, ми досліджуємо цей світ, щоб дізнатися, як воно, можливо, буде насправді. І тому, ну, це цілком ймовірно, що вийдуть якісь співпадіння, щось з написаного справді станеться. Ось, але, не знаю, дівчата, ви маєте якусь відповідальність? Ну, ми як товариство з обмеженою відповідальністю, ми можемо написати і вигадати. І, в принципі, я вважаю, що дуже багато речей, вони якось літають в інфопросторі, і часто ідеї якісь, ти просто звертаєш на них увагу, а потім вони вистрілюють в суспільстві, наприклад. І тому так стається якось підсвідомо, що ти висвітлюєш щось в книзі, а потім воно стається. Я цілком погоджуюся зі сказаним. І, власне, хочу подякувати всім, хто прийшов, організатору «Віват», нашим інформаційним партнерам «Зоряні фортеці» та «Світ фентезі». Неймовірно класно розуміти те, що не лише ти можеш писати українською фантастикою і видаватися, а ще й мати настільки віддану аудиторію, яка 2 години проведе із вами, послухавши усі ваші найцікавіші ідеї про світобудову. І завершу, мабуть, хвилинкою новин нашої парафії. Запрошуємо вас на івент під назвою «Читай науково. Секрети корпорації Umbrella фармацевтика у фантастиці та в житті». Ми багато говорили про те, що слід робити для того, аби писати добре, аби писати фантастичні локації, фантастичні світи, які, власне, відповідають реальності, внутрішній логіці і т.д. Власне, «Зоряна фортеця» хоче зробити це реальністю і починає серію івентів, де можна буде знати детальніше про наукову сторону багатьох фантастичних концепцій. Отже, ну і запрошую вас ще одну секунду. От, на подію про Ніла Геймана. Фантастичні токс. Приготував для нас новий випуск. Він відбудеться наступний четвер о 7 вечора. Ми поговоримо про усе, що ми любимо і не любимо у Нілі Геймані, про те, як він творить нових богів, як виглядають у нього сни, яку роль у дорослому житті мають дитячі жахіття. Дякуємо, що ви з нами. Читайте українське. Любимо вас всіх і гарного всім дня.